Після війни українцям треба буде пробачити росіян та по можливості допомогти їм усвідомити їхню провину. Таку думку висловила у своїй новій книзі «Хіба ж можна засипати море» дніпровська письменниця Катерина Думанська. Які питання намагалась порушити, чим надихалась та які висловлювання авторки викликали осуд у читачів? Відповіді шукала наша Ксенія Симоненка на презентації роману. Хіба ж можна засипати море, хоч би гору кісток навернуть? Не злякають ніякі назгони. До мети пробиваємо путь. Роман «Хіба ж можна засипати море» описує події війни, починаючи з протестів листопада 13-го року і закінчуючи лютим 22-го. На сторінках романтична історія, революції, АТО, роздуми про національну свідомість, патріотизм та важливість мови, а також безліч питань. Чому трапилась ця війна, за що вона нам і навіщо, як подолати сум, біль, ненависть та відродити у серці любов. У моїй книзі немає таких от жорстоких військових подій, тому що про них є кому писати. І люди, які це відчули, які це знають, дуже прям чітко і достеменно. Я більше взяла таку емоційну складову і вплив на людей і на подальше життя. Я взагалі багато розмірковувала над тим, чому Україна живе так, а не так, як ми того хочемо. Да, які причини, що ми мусимо зробити, чи ми просто скажемо, ну, так є, чи ми можемо щось зробити, взяти свою долю, скажімо так, в руки. Для створення реалістичних описів історичних подій авторка прочитала багато військової літератури, надихалась та аналізувала розповіді людей, що були на Майдані. Старання письменниці були щедро оцінені читачами і її завалили позитивними відгуками. Проте без скандалу не обійшлось. У своїй післямові Катерина висловила досить неоднозначну думку щодо ненависті українців до росіян. Коли почалась ця війна і взагалі все своє життя. Ну, мене родина, моя бабуся і так далі постраждали під час радянської окупації України. І я оце цю ненависть до росіян завжди несла в собі, завжди вона була. Я намагалася її якось стишити, сказати, ну я не ненавиджу, а не дуже їх люблю. Але потім з цими всіми подіями воно, знаєте, накочувало, піднімалося. Я навіть зробила пост в Інстаграм перед цим вторгненням, що так, я їх ненавиджу. Повномасштабне вторгнення запалило таку ж саму щиру та сильну ненависть всередині українського суспільства. Тоді до письменниці прийшло осяяння. Ця ненависть не має заволодіти нами та стати національною ідеєю. І скільки ми не будемо казати, ми ненавидимо, ми там не заслуговуємо, це не так, битися за головою об стіну, це не прийняття цієї ситуації, це ще додатково до ненависті нас виснажує. Ми мусимо прийняти, що вони такі, що в нас є війна, як нам рухатись далі. На жаль, вони теж мають право діяти неправильно. Ми теж відповідальні за те, що так сталося. І я хочу, щоб люди бажали не смерті росіянам від бомб разом з дітьми, там з усім серед ночі, і зациклювались на цьому негативі, а бажали їм усвідомлення того причиною, яких бід вони стали. Письменниця вважає, що повести за собою світ не може той народ, який ненавидить. Тому ми маємо пробачити росіян. Не задля них самих, а заради себе та свого майбутнього. Ця думка авторки викликала у аудиторії неоднозначну реакцію. Багато людей розкритикували її. Неможливо простити того, хто пробачення не просить. Після такого точно книги в руки не братимо. Не можна толерувати їх звірства. На початку відгуку загорілося прочитати, але ця післямова мені фізично стає погано, коли нас закликають пробачити, полюбити, прийняти ворога. Треба поважати не право ворога на вибір, а право українців на свої емоції, які цілком обґрунтовані і доречні в складених умовах. Є й ті, хто погодився з позицією авторки. Серед них відвідувачі її презентації. Було цікаво почути про авторку. Дуже здивувала, що у нас в Дніпрі є авторка україномовна, яка пише на українській. Чи погоджуєтесь ви з словами, що ми не маємо тримати в серці ненависть і потім пропрацювати її? Так, я погоджуюсь, тому що якщо тримати в собі, ну, взагалі якось не дуже це все. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».